України, твоєї рідної батьківщини. Наша гордість налічує віки Київська Русь, козаки. Мазепа, Хмельницький, князь Володимир, Кий, Хорище, і Либідь, і з ними Михайло Грушевський. Перелік безмежний, це наша історія незалежної. Вітаю, я Ольга Дудар, вчитель, викладач, історик. І сьогодні ми поговоримо про державотворчі процеси в незалежній Україні і проаналізуємо прийняття Конституції України в 1996 році. Ми розпочинаємо нову тему, під час вивчення якої проговоримо події від 1991 року до 2004. І будемо аналізувати, як саме розвивалась українська держава, як вибудовувалися гілки влади, як формувалися взаємовідносини між різними частинками цих гілок влади, що саме було необхідно для забезпечення державності. І наше заняття мені б хотілося б почати з такої мотиваційної частинки, з дослідження Олександра Бойка. Я часто його використовую і, напевно, треба пояснити, чому. Це мій викладач, це декан, а потім ректор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя і людина, яка для мене насправді зробила цікавими етапи розвитку України під час її перебування в Радянському Союзі. Він дуже класно пояснював саме особливості перебудови і дуже слушні зауваження його робота «Історія України» містить щодо розбудови української незалежної держави. Отже, Олександр Бойко вважав, що стояли доволі важкі завдання. Треба було в сфері політики перейти від тоталітарного режиму до демократичного. І насправді, з точки зору правознавства, тут є такий певний момент, завжди є перехідний період, момент лібералізації. Тому що ні органи державної влади, ні політики, ні суспільство насправді не мають досвіду і не орієнтуються, що, як і чому вони мають зробити. І це дуже великий виклик у формуванні державності. Щодо економіки. Звичним був уклад командної планової економіки, і тут раптом і громадяни, і підприємства, і установи, і об'єкти господарювання отримали можливість робити те, що вони хочуть, але не мали ні знань, як це правильно робити, ні завжди можливості швидко і ефективно перейти на рейки нового економічного укладу. Крім того, це відносини у сфері соціальній. Коли людина мала усвідомити, і кожен громадянин мав усвідомити, що він не гвинтик тоталітарної машини, а він особистість, яка впливає і яка визначає розвиток держави. І це дуже важливо, і ось всі ці питання актуальні і зараз. Тому, коли ми з вами сьогодні будемо говорити про розбудову держави, ви маєте пам'ятати, що Україна спочатку уявлялася і деяким нашим співгромадянам, для яких точка відліку незалежності – це тільки 1991 рік. І вони не до сих пір чомусь не зважають на досвід визвольної боротьби в 1917-1921 роках. І ось всі ці стереотипи і уявлення, вони впливають на державотворчі процеси і вони впливають найбільше на суспільну активність. Що б мала зробити українська влада? Необхідно було сформувати, відповідно до демократичних принципів, три незалежних гілки влади. Це влада законодавча. І оскільки ви всі вчили правознавство в 9 класі, і деякі моменти ви повторювали на уроках громадянської освіти, то я думаю, що ви пам'ятаєте, законодавча влада представлена парламентом. В Україні парламент називається Верховна Рада України. Виконавча влада – це органи виконавчої влади, які в Україні очолює уряд, Кабінет міністрів України. Виконавча влада широко так представлена іншими органами – це міністерства і відомства, це адміністрації, призначувані з Києву на місцях. Це доволі таке важке питання, і ми його сьогодні розглядати не будемо, це ви вже робили на правознавстві. Але для нас важливе питання, як сформувались ці органи влади і як українські політики боролися за вплив. Адже той, хто впливає на виконавчу владу, той фактично визначає реалізацію законів, як це все буде здійснено ефективно, всередині країни. І судова влада має бути незалежною і неупередженою. Наведемо такий доволі простий приклад. Опинившись в нових умовах, маючи незалежну українську державу, влада не мала достатньої кількості фінансових ресурсів для того, щоб швидко і якісно модернізувати економіку.
інвестори будуть зацікавлені приходити в країну тоді, коли ось ці суди дійсно будуть неупередженими, дотримуватися законодавства, працювати чесно, швидко і ефективно. Державотворчі процеси в Україні мали забезпечуватися тією Верховною Радою, яка залишалася ще з часів Радянського Союзу і змінила назву. Які ми мали виклики? І давайте зупинимось на цих викликах детальніше. Перше, при владі залишались ті політики, які є вихідцями з компартійно-радянської більшості, які сформувалися під впливом тих установ і організацій, які жорстко контролювала комуністична партія. І ще раз наведу цей вектор. Спочатку ти жовтеня, потім ти піонер, потім ти комсомолець і потім ти вступаєш в партію. Відповідно, стиль мислення сформувався специфічний. І окрім оцих організацій не було досвіду ні активного, ні політичної боротьби, ні створення власних команд. І плюс ця компартійна верхівка зберігала свій вплив на місцях. Тому представники альтернативних політичних партій і рухів, їм було доволі важко. У них мало засобів масової інформації, які б їх підтримували. Вони не мають впливу на великі робітничі колективи, які теж, в принципі, доволі потужні виборці. І таким чином потрібен був час і потрібна була, звичайно, що воля громадян, щоб від цього домінування позбавитись. Наступне – це нездатність проводити ринкові реформи. Оскільки при владі залишалися ті, хто, в принципі, і реалізовував командну економіку, вони не хотіли відмовлятися від тих принципів або не могли, не розуміли, як це все має відбуватися. І замість того, щоб швидко і рішуче провести реформи, вони, знову ж таки, як пишуть наші дослідники, робили урочистий марш на місці. Проголошували, що зміни потрібні, але коли доходило до моменту прийняття нових законів і впровадження їх в дію, тут ситуація пригальмовувала. Ну і пасивна суспільна участь. Громадяни, які виявили велику активність в питанні визнання незалежності України, потім, напевно, вирішили, це моя особиста думка, ви можете її не поділяти, ви можете почитати альтернативні джерела і сформувати свою, і це буде прекрасно. Громадяни вирішили, що от вони обрали першого президента Незалежної України Кравчука, у них є Верховна Рада, яка проголосила акт проголошення незалежності України, і от вони мають прийняти доленосні рішення, які почнуть зміни, а громадяни будуть їх виконувати. Тут, напевно, потрібно було, щоб громадяни активніше вимагали від органів державної влади і наполегливіше це робили тих змін, які б забезпечували демократизацію України. І протистояння. Через те, що між Верховною Радою і між президентом виникнуть певні конфлікти, це ускладнювало роботу усіх органів державної влади в Україні. І зараз давайте ми коротенько пройдемось по тим ключовим моментам, які сьогодні вам варто запам'ятати. Я вірю, що серед вас є ті, хто будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. І до нашого сьогоднішнього уроку відносяться і важливі моменти в плані дат. Наприклад, мені б дуже хотілося б, щоб ви запам'ятали, що 6 грудня 1991 року Верховна Рада України прийняла закон про Збройні Сили України. І це теж важлива складова суверенітету. Ми вже з вами говорили, але пригадаємо, що суверенітет – це повнота і неподільність влади всередині країни, і вона забезпечується податковою системою, фінансовою системою, ось цими трьома незалежними гілками влади, але в тому числі і власними Збройними Силами. І плюс суверенітет буває зовнішнім – це незалежність у зовнішній політиці. Часом, і я думаю, що ми, українці, на цьому пересвідчились, відстояти свій зовнішній суверенітет без ефективних Збройних Сил доволі важко. Треба було визначити символи держави. Теж давайте пригадаємо урок правознавства, які символи є в Україні – герб, гімн, прапор. Іноді дехто говорить, що символом теж є столиця Київ, столиця Незалежної України. Отже, в 92-му році Верховна Рада поступово затверджує всі державні символи, якими ми користуємось і дотепер. В 1994 році до влади прийде новий президент, другий президент Незалежної України Леонід Кучма, і ми цей процес детальніше охарактеризуємо.
теж дуже важлива дата, і вона часто зустрічається в питаннях зовнішнього незалежного оцінювання. І, як на мене, кожен свідомий громадянин повинен пам'ятати, що основний закон, який захищає наші права Конституції України, було прийнято 28 червня 1996 року. Варто запам'ятати, ми проговоримо цей момент детальніше на наступному занятті, коли будемо аналізувати економіку, про запровадження національної валюти. Подивіться, будь ласка, на зображення. Зараз сучасна грошова одиниця має трошки інший дизайн. І ви можете пригадати, яким він був на самому початку запровадження власної національної валюти. І ще один момент, на відміну від Леоніда Кравчука, який був президентом обраний один раз, Леонід Кучма був обраний президентом двічі. У 1999 році відбуваються нові вибори, і він повторно перемагає і повторно стає президентом України. Ще раз проговорю, ці дати важливі і для уявлення, для формування уявлень про державотворчий процес, і особливо для тих, хто готується на максимальну кількість балів скласти зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Тепер давайте поміркуємо про ситуацію в Україні і про дії органів державної влади. Важливим питанням, на якому ми з вами трошки зупинимось, стала діяльність Верховної Ради України. Верховна Рада України включає 450 депутатів. Але, давайте, це теж факт відмітимо, їх не завжди повний склад в силу різних обставин. І, наприклад, зараз їх менше, тому що на тимчасово непідконтрольних Україні територіях вибори проводити не можна. А представляти певні регіони інші депутати теж не мають права. Тому депутатів є 450 по закону, фактично може бути менше. Для прийняття законів потрібна більшість. Проста більшість для прийняття законів – це 226 голосів. І для зміни Конституції, для прийняття Конституції, це теж дуже важливо, потрібно дві третини, тобто 300 голосів депутатів Верховної Ради України. Якою була Верховна Рада після проголошення незалежності? По-перше, в ній зберігалось домінування тих, хто раніше входив до складу або активно підтримував Комуністичну партію України. Комуністична партія радянського зразка була заборонена, але потім відбулось її відновлення, створення нової Комуністичної партії України, яку очолив Петро Симоненко. Ми про це поговоримо пізніше, але її діяльність, в принципі, дуже схожа з тим, що робила частина депутатів у цієї першої Верховної Ради України. З одного боку, активна законотворча робота. І ось ще одне нагадування, ще одна така ремарка про важливість цієї дати. Дуже швидко прийняли після того, як референдум підтвердив акт проголошення незалежної України, буквально за кілька днів закон про Збройні Сили України і про оборону України. Це було на часі. З іншого боку, дуже важливі закони або приймались і не виконувались через те, що на реалізацію цих законів не було необхідних фінансів, або депутати свідомо чи несвідомо затягували певні процеси і важливі законодавчі зміни, і це стосується насамперед прийняття Конституції України, через те, що не могли визначити, чия першість має бути парламента або президента, і ми з вами плавно переходимо до питання ролі президента в державотворенні. Цей процес з 91-го року тривав до 1996 року. Президент України є главою держави. Зараз він має вплив на силові структури, на зовнішню політику, а в 91-му році він був і главою виконавчої влади. Оскільки в світі зараз домінують або президентсько-парламентські, або парламентсько-президентські республіки, відповідно, і законодавчий орган України прагнув владу президента обмежити. Президент зі свого боку, навпаки, хотів зберегти широкі повноваження, і конфлікт між ними тривав і розростався. Ймовірніше, саме тому і процес прийняття Конституції України затягувався. Просто внесли зміни до радянської Конституції 1978 року. Певні положення прибрали, певні положення додали, але і внутрішні критики в країні, і зовнішні партнери наголошували, що необхідно не просто внести косметичний ремонт, а провести дійсно глобальні перетворення.
ці протистояння впливали і на дію органів виконавчої влади. Я дуже б хотіла, щоб ви пригадали події, які ми вже з вами детально розбирали. Це події революції на граніті. Да, що там одна із умов студентів – це відставка прем'єр-міністра. Тут, і ми з вами теж про це повторюємо, яка причина? Уряди не завжди могли економічну політику провадити вдалою. І тому Україна потрапила в глибоку економічну кризу. Уряди змінювалися. Наприклад, коли прем'єр-міністром в 91-му році став Фокін, його правління не ознаменувалося полегшенням економічної ситуації. В 1992 році відбувся грандіозний шахтарський страйк. І уряд Фокіна пішов у відставку. Тоді до влади вперше в позиції прем'єр-міністра приходить Леонід Кучма. Ситуація складається аналогічно. Криза поглиблюється, напруга соціальна зростає, але виконавча влада і Верховна Рада тиснули на Кравчука. Кравчук, відповідно, робив теж свою політику. І замість ефективної боротьби з економічною кризою, і замість ефективної законодавчої діяльності тривало протистояння. У результаті було досягнено компромісу, що в 1994 році мають пройти дострокові вибори і президента України, і Верховної Ради України. Почнемо ми з Верховної Ради України. Зверніть, будь ласка, увагу. У нас тут визначений склад партійний, хто потрапив до Верховної Ради. Вибори проводились відповідно до нової системи. Давайте ще раз пригадаємо справознавство, які є виборчі системи. Є пропорційна, коли голосують за партійними списками. Є мажоритарна, різні форми мажоритарних виборів, коли обирають представників по округам. Вибори 94-го року проходили на багатопартійній основі, тобто вже не тільки комуністична партія, як раніше могла бути учасником, а велика кількість партій, але за мажоритарними округами. Тобто кандидати обирали певний округ, формували свою програму з урахуванням інтересів і проблем жителів цього краю і боролися за перемогу. Той, хто отримував більшість, понад 50% виборців, які з'явились, той і переміг. Оця ситуація призвела до того, що не у всіх округах одразу виявили переможців. І вибори затягнулись. У результаті, хто входив до Верховної Ради? Найбільше серед представників партій отримали комуністи. Далі йшов Народний рух України, Селянська партія, Соціалістична партія, інші партії, які іноді мали лише одного або двох депутатів. Загалом найбільшу частину Верховної Ради складали безпартійні. Ті, хто не належав до жодної партії. А от серед них були колишні представники забороненої комуністичної партії України за часів Радянського Союзу. Ті, хто уже обирався депутатами, ті, хто був представниками органів влади на місцях. І, відповідно, вони підтримували дуже часто своїх колег по ідеології з Комуністичної партії України. Потім пройшли вибори президента. Під час виборів, за результатами другого туру, було обрано нового, другого президента України Леоніда Кучму. І у нас є цікава така карта, як голосували українські регіони. Оскільки серед усіх представників тих, хто був в другому турі, представники демократичних партій все-таки підтримували Кравчука, то виходить, що західні регіони України і частинка центру голосували за Кравчука. А південь, схід і північні області України підтримали Кучму. Тут Кучма насправді зробив дуже такий цікавий крок. Він, наприклад, обіцяв надання статусу російській мові другої державної. І Кучмі дуже часто дорікали, що він використав цей аргумент. Це таке от яблуко розбрату в українському суспільстві для того, щоб прийти до влади. А коли він став президентом, він зрозумів усі наслідки того, якщо він дійсно це зробить, і як це вплине на державу, за долю якої він взяв відповідальність. І тому цей аргумент часто використовували прихильники
двомовності в Україні і прихильники більш таких активних відносин з Російською Федерацією, що Кучма цей ідеологічний аргумент використав, але потім політика його буде іншою. Дуже складно доводилось в зовнішній політиці і зараз, зважаючи на те, в яких умовах ми з вами живемо і розвиваємо українську державність, дуже часто дорікають тим, що в січні 1994 року Україна доєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і віддала на утилізацію всі ядерні боєголовки, які мала у себе. Що це послабило боєздатність і обороноздатність України. Учасники подій говорять, що, по-перше, Україна не мала вибору, тому що і її дипломатичне визнання, і підтримка іноземними партнерами були можливі лише тоді, якщо Україна реально дотримається свого без'ядерного і позаблокового статусу. Далі, для того, щоб, в принципі, показати і отримати свідчення того, що цей крок України має підтримку, було підписано Будапештський меморандум. Теж зверніть, будь ласка, увагу на дату, що це грудень 94-го року. Опис цієї події для тих, хто готується до ЗНО, важливий, тому що вона теж використовується в тестових завданнях. Але що ми маємо запам'ятати? Що ядерні держави, такі як Росія, Сполучені Штати і Великобританія, підтримали і надавали певні гарантії суверенітету України. Окремо потім документи підписали ще дві ядерні держави, такі як Китай і Франція. Що Україна, вони вітають без'ядерний статус і маючи засоби впливу на міжнародній арені, вони будуть підтримувати Україну в разі певних конфліктів. Ще одне питання, яке надзвичайно важливе, це розвиток судової системи, я про неї вже згадувала, і про розбудову правоохоронних органів. Щодо судової системи, то до прийняття Конституції України не було створено Конституційного суду, який би перевіряв закони на відповідність попереднім законам і на відповідність конституційним нормам. І, в принципі, навіщо взагалі цей орган? Для того, щоб ні Верховна Рада, ні органи виконавчої влади, ні президент України не видавали рішення і розпорядження, які б суперечили цим базовим нормам, які захищають наші права. Крім того, не були ухвалені зміни в ті важливі правові норми, які насамперед забезпечують і ефективне економічне життя. Це і цивільний кодекс, це і трудовий кодекс, це і адміністративний кодекс. Тобто ці зміни відкладали на потім. Безумовно, успіхом було створення Служби безпеки України для того, щоб захищати дуже важливі моменти стратегічної безпеки України, і цей орган діє по сьогоднішній день. Давайте пригадаємо, і теж ми з вами, я впевнена, ви проговорювали цей момент про важливість прийняття основного закону України. Процес затягувався і знову ж таки, чому? Верховна Рада не погоджувалася підтримати думку президента в таких питаннях, як розподіл повноважень між гілками влади. Верховна Рада, і ми про це ще говоритимемо на майбутніх уроках, хотіла більше повноважень собі, менше повноважень президенту, більше впливу на органи виконавчої влади. Крім того, визнання приватної власності і проведення приватизації, коли велика частинка державної власності мала перейти до приватного сектору. Крім того, це перетворення символіки на державну більш активне і створення великого герба, яке не відбулось по сьогоднішній день. Дуже болісні питання – це статус російської мови і статус Криму. Врешті-решт, Кучма стимулював Верховну Раду укласти конституційний договір і погрожував розпуском парламенту і, знову ж таки, позачерговими виборами. Героєм конституційного процесу став Михайло Сирота. Він очолив Конституційну комісію, дуже багато працював з правками і врешті-решт просто в сесійній залі умовляв депутатів бути свідомими, працювати активно, наполегливо для того, щоб врешті-решт 28 червня 1996 року урочисто оголосили про те, що основний закон України, Конституція України, відбувся. І ось тут на світлині ви бачите радість депутатів від того, що тривала епопея завершилась, а Україна отримала основний закон. Відгуки про нього були схвальними. І внутрішні критики серед опозиції,
І зовнішні критики, представники різних міжнародних організацій говорили про те, що Конституція демократична, вона враховує базові рекомендації. Крім того, вона закріплює основні права громадян України. Вона визначає в першій статті про те, що Україна є незалежною і суверенною державою. Вона створює умови теж, давайте повернемось до правознавства, Конституція – це основа. Це ті правові норми, які потім мають бути розроблені, уточнені, доповнені в інших законах України. І якщо Конституція демократична, і якщо Конституція логічна, це дає надію на те, що і наступні закони будуть насамперед спрямовані на захист прав людини, на захист прав українського народу. І Конституція мала б сприяти державній стабільності. Але як це все відбувалося, ми ще з вами уточнимо і деталізуємо. Теж важливе питання – це визначення громадянства. В жовтні 1991 року було прийнято закон про громадянство України, і я розмістила тут документи старого зразка. Думаю, частина з вас вже отримали документи нового зразка, міжнародного, які суттєво відрізняються від паспорта громадянина України. Але це був такий процес, коли громадяни, то мали паспорти Радянського Союзу, мали позбутися цих документів, отримати документ нового зразка, який засвідчував, що вони перейшли із статусу колишніх громадян колишнього Радянського Союзу в повноправний статус громадян України, коли вони мали на це підтверджувальний документ. Крім того, українське законодавство про громадянство доволі демократичне тим, що ніхто не може силоміць позбавити громадянина його громадянства. Теж дуже важливо, що приймаючи ці всі закони, які стосуються громадянства, які стосуються прав людини, Верховна Рада не забувала про права національних громад, представників тих народностей і етносів, які проживають на території України і які відповідно до європейських положень мають мати чіткий перелік прав, і Україна старається це забезпечити. Давайте зробимо такі узагальнюючі висновки. Хочу наголосити, що коли я говорила про Збройні Сили, я свідомо не зачепила питання Чорноморського флоту, і ми з вами детально розберемо його в наших наступних заняттях і поговоримо, чому це було дуже важливе питання, і чому воно викликало шалені дискусії, і чому врешті-решт не було врегульовано, враховуючи всі інтереси Незалежної України. Тому перші кроки були нелегкими і суперечливими, і тут нам треба зважати на те, що другий президент України Леонід Кучма формує таку особливу систему олігархічну. Я хочу, щоб ви зараз подумки пригадали всіх тих одіозних особистостей, і в тому числі родичів президента, яких ми називаємо олігархами. Хто такі олігархи? Це поняття сформувалося ще за часів давньої історії. Зараз ми говоримо про те, що олігархи – це представники великого капіталу, які мають свої представництва, які контролюють засоби масової інформації, які впливають на владу і можуть збільшувати свої статки за рахунок держави. Вони отримують від держави преференції через те, що мають отакий визначний вплив. І часто говорять, що Кучма зміг стабілізувати ситуацію в Україні тому, що він балансував між різними цими організаціями, кланами і угрупуваннями олігархів і міг оцей баланс довгий час утримувати. І ви можете ставитись до цього, що це недолік, чи це позитивний момент, але з моєї точки зору, наявність людей, які свої інтереси за державний рахунок систематично вирішують, це утруднює розвиток і розбудову державності в цілому. Розбудовуються інститути влади, формуються оці три гілки влади, про які ми говорили. Прийнята Конституція України, база є, але в подальшому українська влада і українські громадяни мали б спільно працювати на те, щоб ця база стала основою для економічного розвитку, для добробуту і для формування громадянського суспільства. Як це відбувалося, ми будемо детально покроково розбирати на наших з вами наступних уроках. А я прошу вас до наступного заняття визначити основні здобутки і окреслити основні проблемні питання державотворчих процесів в Україні, починаючи з 1991 до 2004 року.
року. І в цьому ви не обійдетесь без тексту підручника, тому, будь ласочка, слухайте мене, читайте підручник, виконуйте завдання, і тоді ваші знання будуть максимально якісними. Дякую!